Право на доступне житло чи соціалізм? У Німеччині дискутують, як стримати зростання цін на оренду квартир. Серед пропозицій є і радикальна – відчуження житлового фонду у великих концернів, які працюють із нерухомістю. Тетяна Лугунова продовжить. Черга біля під'їзду, штурханина на сходах, а до самої квартири запускають невеликими групами. 80 квадратних метрів у престижному районі за 1000 євро на місяць. Доволі вигідна пропозиція, як для Берліна. Щоб винаймати житло, потрібно не лише мати бажання та гроші, а й обійти з десяток конкурентів. Житла, яке можна орендувати за більш-менш прийнятні гроші, мало не тільки в Берліні, але й в інших мегаполісах країни. І пошук квартири більше нагадує змагання на конкурсній основі. Аби претендувати на участь, потрібно зібрати цілий перелік документів. Довести, що добре заробляєш, не маєш поганої кредитної історії і не ризикуєш найближчим часом втратити роботу. Найкращого претендента на квартиру обирає орендодавець. Знизити ціни на оренду та зробити житло доступнішим вимагають активісти руху за відчуження житлового фонду великих концернів, що займаються нерухомістю. Вони пропонують змусити компанії, у власності яких понад 3 тисячі квартир, продати їх муніципальній владі. Ініціативу відразу підтримали і ліві політичні сили. Мобілізація проти божевільних цін на оренду житла вже набула загальнонаціонального масштабу. І наші акції – це сигнал. Усюди, де орендодавці керуватимуться принципом «головне прибуток, а люди ніщо», лунатимуть заклики до відчуження майна. Представники керівних партій пропонують інший варіант – більше будувати. За найближчі роки ми повинні збільшити кількість будівництва квартир, щоб люди мали гідне та доступне житло в тих районах, де вони працюють, а їхні діти ходять до школи. І мені дуже шкода, що почалася ця дискусія про відчуження майна. Я можу уявити це як виняток, а не як правило. У власника теж мають бути гарантії. Невдоволені цінами на житло німці прагнуть, щоб їхню пропозицію розглянув Бундестаг. Для цього потрібно, щоб звернення підписали 20 тисяч людей. Тетяна Лугунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».